Справу президента-втікача Віктора Януковича знову слухають в Оболонському суді Києва. Адвокати підсудного зачитали звернення Януковича. Він наполягає, щоб українська сторона запросила його до участі в суді через російський Мін'юст. І лише тоді він погодиться свідчити в режимі скайп-зв'язку. І ще одна умова захисту – присутність на засідання генерального прокурора Юрія Луценка. Нагадаю, Януковича звинувачують за кількома статтями – державна зрада, посібництво у зміні державного кордону і ведення агресивної війни.